Что скажете относительно той ситуации, в которой сегодня снова оказался телеканал АТР, первый крымстатарский единственный? Я вас трохи погано чую, але з того, що я зрозуміла із запитання, це моє ставлення до ситуації, яка склалася щодо фінансування каналу АТР. Да, для начала, да. Да. Якщо говорити про взагалі фінансування АТР, то це ж вже не перший рік, і ще минулого року це було у відомстві Мінкульту, Міністерства культури та інформаційної політики, і в нашого комітету, бо я є представником комітету гуманітарної та інформаційної політики. Але з 2021 року загалом фінансування мовників, які мовлять в тому числі на окуповану територію, перейшло до Міністерства з питань реінтеграції і відповідно іншого профільного комітету. Тому, на жаль, ми особливо не впливаємо на цю ситуацію всередині, але якщо говорити про напрацювання якоїсь моделі фінансування, то ми, звичайно, готові, як гуманітарний комітет, до цього підключитися, якщо буде потрібна відповідна допомога профільному міністерству. Загалом, філософія фінансування на конкурсній основі, вона не є чимось новим, і я особисто для сфери культури, наприклад, її підтримую. Це створення Українського культурного фонду, Інституту книги, тобто агентств, які фінансують галузь в варіанті грантів на конкурсній основі. І мені здається, що це сама філософія державних грошей має йти в такому напрямку. Це правильно. Але якщо говорити про релевантність, про вагу цього мовника, про кількість глядачів і якусь певну репутацію серед усіх цих мовників, які подалися, то безумовно АТР, на мою думку, мали би претендувати на якісь більшу суму фінансування. Я вважаю, що це недостатня кількість грошей, це якщо не помиляюсь, 50 мільйонів, 50,5 мільйонів загалом на для всіх мовників. Безумовно, цього недостатньо, але ми всі прекрасно розуміємо, в якому форматі верстація бюджету на 2021 рік. Це після ковіду, після пандемії, після секвестру, який ми пережили протягом 2020 року. Можливо, якщо вдасться, то я, безумовно, як депутат підтримую збільшення фінансування цієї статті.